Ну, не те, щоб я там шокований, прям скажу, але я думаю, що його смикнули і поправили. І вказали, що ось твій рівень, ти можеш говорити про це, а туди високо в небеса не залазь. Десь, ну, можливо, коли ж ми приймали рішення в Україні, що військові і поліції не можуть бути членами політичних партій, значить не втручатись глибоко в політику, то десь це в цьому була рація. Але з іншого боку, після слів Зеленського, що там типа от погано, що Залужний втручається в політику, я зрозумів, що у нас, давайте домовимося, а що таке політика? Тому що послухати інших, так політика – це вибори. Ні, це не тільки вибори. Тому що політика – це про принципи в політиці, да? Про правила співіснування держави і якихось органів місцевого самоврядування, якихось різних суспільних груп. Ну, як то там, типа пенсіонери, військові, ВПО, діти, молодь, да, там, типа різних суспільних груп. І політика – це спільне формування спільного бачення, яке політики і мусять робити. Тобто, чому Залужний політик? Не тому, що він хоче завтра на вибори, тим більше, що він цього ні разу не заявляв, а тому, що він хоче сформувати з нами спільне бачення на якісь процеси. В тому числі спільне бачення. Давайте зрозуміємо, хто така Росія. Щоб всі ми розуміли, що ніякого там виходу з Донбасу. Чому? Тому що Путіну не це потрібно. Йому потрібно, щоб ми всі вийшли з України взагалі. А ті, хто остануться, назвали себе русскими. Ось план Путіна. Давайте. І от я хочу, щоб ви зрозуміли. Я політик, я хочу сформувати у вас це спільне бачення у всіх українців. Спільне, щоб ми бачили. Спільне співіснування. Що ми робимо в тій галузі. І це називається галузева політика. Це називається там внутрішня політика, да? Регіональна політика, якщо хочете. Як мусять співіснувати громади. Отак по стойки смірно стоїло загнати, чи дати більше прав, а значить більше фінансування. Оце і є політика. І я хочу впливати на політику. І можна впливати не тільки на політику як політик, а як там лідер громадської думки, як там публіцист. От я пишу, я от розказую, не тільки яка Україна зараз з одного боку наша батьківщина світла, ясна і з дуже великими перспективами, але я хочу формувати політику, бачення людей, що Україна, щаслива Україна, можлива лише без кліки Зеленської, без корумпованої, неефективної, безтактної, безпринципної. От тоді у нас є шанс. Якщо Зеленський залишається ще на 5 років, шанси України бути країною щасливих людей мінімізуються. Це однозначно, і це є політика. Є зовнішня політика. І тому зовнішня політика, як ви можете там говорити, що Залужний там, Зеленський, не треба там лізти в політику. Як не треба? Він же ж посол, він здійснює зовнішню політику. От в Британії відкрили завод, який буде робити продукцію виключно для України. Це ж політика, це формування політики, це формування нашого союзу. Те, що Зеленський каже, що там типа ой, мене, мабуть, не хочуть. Коню, понятно, це може секрет. Володимир Олександрович не може це зрозуміти, як не може зрозуміти нарцис, що його не люблять. От, Володимир Олександрович, вас мільйони людей не те, що не люблять, я б сказав, і ще далі. От, але він цього зрозуміти не може. Це особливості хвороби. Перебіг хвороби нарцисизм такий, що людина не може зрозуміти, що його не люблять. От, і що його там не хочуть бачити, в тому числі раціональні, навіть якщо хочете там десь егоїстичні для своїх націй, лідери країн, як от Макрон. Макрон дуже сильно не любить. Мало сказав, це я дуже поблажливо сказав, що Макрон, там Мерц, Стармер не люблять Зеленського. І, звісно ж, вони не хочуть, щоб він став другим президентом. Але коли ми говоримо про політику, то ми говоримо
власне, про тих всіх, хто формує політику. І, звичайно, Національна гвардія і її командир теж мусить якийсь мати вплив на політику. Хоча ми кажемо, що задушки виносимо, що він не може бути членом якоїсь партії, він може звільнитися з Нацгвардії і тоді піти в політику вже. Але, іще раз, для всіх хочу сказати, політика – це не про вибори. Політика – це про все. А вибори – велика, складова, але якщо ми рисуємо круг, от що таке політика, да, то це от такий от кусочок тортика. От вибори – це кусочок тортика загального про політику. І якщо ми цього не будемо розуміти, то ми будемо вірити і кивати. Да, Зеленський правий, не треба говорити там про політику. Як не треба? Зеленський просто наскільки тупий, що не розуміє, що таке політика. От він би мені, як викладачу з політології, екзамен би ніколи не здав. У нього б не було вищої освіти. Ну, він би просто тупо не здав. Тож, якщо Володимир Олександрович приходить до мене, ну, або до нормального викладача політології на екзамен і каже, політика – це вибори. О, все, двойка, іди, і на перездачу. Ну, він би, якщо прийшов, то тільки щоб пожартувати. Але війна не жарти. До речі, коли обирають найнепідготовленішу особу, щоб хоч посміємо, далі країна вмивається кровавими сльозами, а коли обирають ще й парламент корупціонерів, невигласів, покидьків, зрадників, аферістів, брехунів, то тоді ми маємо слуг народу у влади і ми бачимо, які проблеми в Україні сьогодні. Але дивись, останні соцопитування показують, що, ну, не все так погано з розумінням і баченням нашого народу. Надзвичайний та повноважний посол України у Великій Британії, екс-головнокомандувач ЗСУ Валерій Залужний очолює рейтинг рівня довіри України до публічних осіб з показником 63%. 22% йому не довіряють. Про це свідчать дані соцопитування, проведена міжнародною дослідницькою компанією з Франції Іпсос. Вона була проведена з 13 по 19 лютого. На другому місці Олександр Усік, боксер, і це окрема тема. На третьому Кирило Буданов. Усіку довіряють 56, не довіряють 22, Буданову довіряють 55, не довіряють 23. Президент України Володимир Зеленський на почетному 4-му місці. До речі, дивно, що ще не на 5-му, але незабаром і це станеться. Його друзі, колеги, бізнес-партнери, Міндічі, Галущенки, Чернишови, Єрмаки, Шурми і всі інші системно працюють над тим, щоб рейтинг президента зменшувався, а їх статки збільшувалися, бо це пов'язано. Президенту України Володимиру Зеленському довіряють вже тільки 49%, не довіряють 38%, баланс довіри-недовіри 11%. Про що говорять ці дані? Скажи мені, будь ласка, як фахівець. І особливо цікаво, що довіра до боксера-чемпіона більша, ніж до деяких військових, які боронять Україну, і значно більше, ніж до президента. З чим це пов'язано? Ну, по-перше, щоб ми знали ще раз, що дуже маніпулятивна штука говорить про рейтинги політиків чи чисто по рейтингам довіри. Чому? Тому що, по-перше, не опубліковано рейтингу довіри, а повністю частково. Тому що я знаю по полю, наприклад, да, то із 49 тих, хто довіряють Зеленському, лише 21, які кажуть повністю довіряють. Там є повністю і частково. Потім значна частина, яка, то що дивиться навіть по Залужному, що 63-22, це всього 85. Стоп, а ще 15. А 15 не визначились, не мають власної думки. Але ж як виборці, вони ж можуть піти проголосувати. Да? Потім довіряю, ну, скажімо так, от, я то з довірою дуже обережний, але є люди, от принаймні, от ми тільки по поводу цього дослідження поговорили з одною чудовою моєю колегою, вона каже, так, а я довіряю, ну, вона Зеленському не довіряє, звичайно, але каже, я ж довіряю і Усіку, і Залужному, і Буданову, і там і Порошенку довіряю, і Білецькому довіряю, і Редісу довіряю, але ж коли прийде час голосувати із оцих 6, кого вона назвала, кому вона довіряє, їй же треба вибрати когось одного. І тобто це ні про що не значить. Ви можете довіряти там
і Усіку. І тому, але там чи станете ви голосувати за боксера? Ну ми вже за КВНчика проголосували, за боксера. Ну будемо голосувати чи ні? Чи може хай він займається боксом? Знову ж, чому почали тулить? Я не знаю, хто замовник цього дослідження, чому Усика почали тулити. Тому що в свідомості багатьох закріпився образ Усика, як, скажімо, там, типа, він антибандєровець, він там, типа, підтримує десь московський патріархат, він там сам з Криму, він за те, що там, з одного боку він проукраїнський, він бігає на всіх змаганнях з українським прапором, він дуже чітко це говорить, але для багатьох він, можливо, із так званої там, ну, може бути там партії миру, давайте там з Росії там не ссориться, щоб от цю війну там заморозили, і щоб більше, і 100 лет там тепер у нас з Росією все буде хорошо. І, можливо, хтось буде штовхати Усіка, знаючи, що рівень особистої довіри у нього є. Знову ж, ми не знаємо, у кого, яка категорія людей ставить йому це плюс довіряю. Скоріше за все, що в середовищі віруючих московського патріархату це буде високий процент. Скоріше за все, це буде процент серед людей, які теж думають, ну, КВНчик не спас, спортсмен точно спасе, точно прийде, і він же ж все знає, він ще в політиці, він навіть лекцію Бобиренка прослухав і розуміє, що політика – це не тільки про вибори, це про принципи, це про формування рішень, про взаємовідносини між суспільними групами, і типа все, Усік прохаваний тепер, він, звісно ж, розбирається краще всіх, що потрібно Україні, куди рухати. От, понятно, що такі люди не зовсім якби, ну, погано в школі вчились, або наївні дуже. Я не можу припустити, що більшість українців дурні, але можу припустити, що більшість наївні, тому що ми як нація, ми ще підлітки. І так само, як умненького підлітка, у мене діти напрочуд розумні, ну є в кого, да? Але ну, вони ж діти, їх же все одно ще ж можна там в 3 соснах запутати. Отак і українців можна заплутати, тому що немає політичних традицій, тому що більшість людей думає, да, ну про політику це про вибори, ага, да. От. І тому я думаю, що це свідчить про те, що українська нація дорослішає, але раз рівень довіри до Усіка, як до кого, я би перепитав, якби мені таке питання, як до тренера по боксу, дуже великий, я довіряю Усіку, як потенційному політику, ні. Чого? Ну то, що, бить чоловіка в голову, це одне, а займатися політикою – це інше. Хоча от, ну, у Кличка починає виходити, уже, ну я би сказав, що да, тому що для політика, ну, важлива ще там функція там бути порядним. Там, чи вважаєте ви порядним Усіка? Ну, я наскільки близько з ним не спілкувався, не знаю його біографію, щоб стверджувати це. А от там просто навскидочку, що, ну, мені здається, що так. Ну, я би не став. От, і тому судіть по ділам їх. І якщо я про генерала Залужного можу сказати, що у нього є стратегічне мислення, і це, у нього є ну, і саме головне в стратегічних мисленнях це, ну, там, ну, умовно, базове, тобто порядність, да, там, типу, наскільки ви довіряєте цій людині, що вона вас не кине. От ми вже бачимо, що Залужний людей в м'ясні штурми не кидав, а Зеленський кидав. О, для мене вже це тут якби є різниця, велика різниця. І тому про деяких політиків, яких я більш-менш вже вивчив, от як Залужний, як Зеленський, як там той же Разумков, як Порошенко, у мене є про них усталена думка. Про Усика поки що я не готовий сказати, але я впевнений, що він ще не політик. А от чи порядна він людина, ну, хезе, не знаю. Кілька випадків було так, що мене кривило від його, ну, там, з одного боку, наче патріота, його висловлювання, ну, по московському патріархату. Але, знову ж, я не наскільки там воцерквлений, щоб судити про це. От, тому я би тут порадився з іншими своїми колегами, вже зробили якийсь би консиліум, да, там, типа, наскільки довіряти чи не довіряти Усіку. Ну, от, в принципі, те, що я хотів сказати. Але загалом те, що перше, що Усіка ставлять в список, це комусь потрібно. І друге, що значить оформили і дуже чітко видно, а яка цільова група підтримує, ну, принаймні довіряє Усіку. І це теж значить комусь потрібно.
Віть, ну давай відверто. Ну, Усіка промотирують останнім часом ну дуже багато. Його і крутять на всіх заходах, і окрема історія його родини, і це підсвічують. Ми ж бачимо, що його ведуть. Ну давай чесно. Йому створюють образ. От тільки що він розумів, що його ведуть. Я не знаю, ведуть чи не ведуть, але ти знаєш, я тобі хочу сказати, що якщо автобус несеться в прірву, а замість шоумена на місце водія професійного ставлять боксера, а не постійного водія, ну от я просто тобі скажу, або людину, яка може сказати, я знаю, як зробити так, щоб наступний етап війни ніколи не розпочався. То і війна розпочнеться наступним етапом, і країни не буде, і потім люди будуть казати, ох, ти ж бачиш, ми зробили, щоб не запізно не було. Тут питання, знаєш, як у лікарів, не нашкодь. От тут питання не нашкодь. Тут треба мати ще й розуміти свою відповідальність перед державою і суспільством.